Ми вітання усім. З вами Сергій Одаренко. І це виїзне інтерв'ю телеканалу «Київ». Ми говоримо в День Незалежності про важливі речі, про історію нашої держави і чи могла вона піти іншим шляхом. Про це ми поговоримо з героєм України. У нас сьогодні в гостях Григорій Омеляновича Мельченко, генерал-лейтенант і людина, яка знає, чи могла б в Україні бути зараз ядерна зброя. Вітаємо вас, пане Григорію. Добрий день, шановний Сергій, дорогі мій землячі, вітаю. Дякую. Давайте поговоримо про те, що ми фактично чи теоретично були третьою державою у світі по арсеналу ядерної зброї. Але ми максимально швидко її позбулися. Ви як учасник безпосередньої тих подій, Григорій Омеляновичу, могло бути інакше, скажіть? Могла лишитися в нас зброя? Шановний Сергію, знаючи тему нашої розмови, я прихопив з собою дві книжки. Чудово. Нульовий варіант. Давайте покажемо нашим глядачам. І третій за могутністю, перший за наївністю. Автори цих книжок – два моїх побратима, друзі. Анатолій Бень – відомий український журналіст, письменник, лауреат багатьох журналістських літературних премій. Другий мій колега – Петро Творун, полковник Служби безпеки України, був військовим контррозвідником і обслуговував війська стратегічного призначення, в тому числі авіація і ракети стратегічного призначення. Книжки документальні. Я вже бачу тут документи. Якщо відкрити, ви можете прочитати. Давайте. От, прочитайте. Полковник Мельченко і його команда. Хто і як обезброїв третю у світі ракетно-ядерну державу Україна? За матеріалами депутатського об'єднання «Антимафія» та засобів масової інформації. Ну, те саме. Тут те саме. Так. За матеріалами депутатського об'єднання «Антимафія» на чолі з Григорієм Омельченком і Анатолієм Єрмаком та публікаціями в ЗМІ. Звичайно. Якби народні депутати України Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки трошки думали про інше, так як, наприклад, думали українські офіцери, то ми б сьогодні мали б мінімум тактичну ядерну зброю, яку можна було зберегти. Тактичну? Тактично. Стратегічну ядерну зброю ми не могли використовувати, обслуговувати. Ви навіть не уявляєте, які це колосальні матеріальні фінансові затрати. Ну і ті, які вони базувалися на території України, вони були на рідковому паливі. Це величезний клопіткий обсяг роботи, профілактичних заходів. Ну і коди їх запуску управління знаходилися всі в Москві. Тобто ми фактично нею не володіли? Ми нею, ну, не те, що фактично. Ми фактично, організаційно і юридично, якщо хочете, стратегічно-оперативно, по-військовому не могли володіти. Так, а як тоді ми говоримо про те, що Україна могла собі залишити цю зброю? Не цю, це росіян... не цю. Не стратегічну, а тактичну. А це, як кажуть, в Одесі дві великі різниці. 100%. Так от, шановний Сергію, завжди відлік починається з якоїсь дати, хвилини, години. Роззброєння України почалося 16 липня 1990 року, коли Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла декларацію про державний суверенітет. Перші два пункти в 9 розділі були дуже цінні і гарні. Українська Радянська Соціалістична Республіка має право на власні Збройні Сили України, але був пункт, який різанув, як кажуть, десантним ножем по горлу. Україна урочисто проголошує, що в найближчому майбутньому ми будемо позаблокова держава, не вступаємо в ніякі військові союзи, і що Україна – без'ядерна держава. І сповідує принципи, три без'ядерні принципи – не виготовляти, не мати, не отримати ядерну зброю. Як би там не було, декларація прийнята, і ми самі себе роззброїли. Наш до записання цього положення про без'ядерний статус, позаблоковий статус, ніхто не примушував. Я розумію, що був психологічний, моральний тиск. З боку кого? З боку трагедії, яка трапилась в Україні.
26 квітня 1986 року була страшна Чорнобильська катастрофа. Я сам учасник ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, і я розумію, під яким морально-психологічним тиском і станом були народні депутати. Чому не було цього державного бачення? От чого його, ну якби не те, що не існувало, але було вкрай недостатньо для якогось тиску, переконання, аргументів. Ви знаєте, що я можу давати лише оціночні оцінки. Я ж підкреслюю, я дивився на це з позиції, з точки зору як військового офіцера правоохоронного фонду, я служив у Збройних силах. От. І коли приймалась декларація, це був перший крок, щоб якимось чином себе відірвати від Радянського Союзу. Перший крок – вийти з Радянського Союзу. Я нагадаю, бо треба все поєднувати в сукупності і оцінювати. Ну, як би там не було. Що було зроблено, то зроблено. Але 21 грудня 1991 року, коли 1 грудня 1991 року відбувся референдум, який підтвердив незалежність, проголошення акт незалежності України, проголосувало 93%. І коли був вже обраний президент України Леонід Кравчук, то через три тижні, 21 грудня 1991 року, був підписаний договір між чотирма країнами, колишніми союзними республіками Радянського Союзу, на території яких знаходилась ядерна зброя. Російська Федерація, Україна, Білорусь і Казахстан. Шановний Сергію, ця ядерна зброя стратегічного призначення, яка була в шахтах, і ядерна тактична зброя, так, була прив'язана до нашої стратегічної авіації, яка знаходилась на території України, в тому числі землячини в нашій області. Так. Ну і, звичайно, самий страшний монстр, який був, це була стратегічна ядерна зброя, яка знаходилася в шахтах на території України, яка була найбільш небезпечнішою для Заходу, бо вони були націлені на Західну Європу і Сполучені Штати Америки. От як ми залишили хоча б третину тактичної ядерної зброї, то, як ви говорили перед вступом, то Україна могла б рухатись і бути в іншому напрямку. Тобто виходить, що всі ці чотири країни мали вести свою ядерну зброю, теоретично свою, до Росії на заводи для утилізації. Так. І далі починається саме цікаве. Я був призначений начальником відділу військової контрозвідки. Відділу, якого раніше не було. Я зі своїм другом Анатолієм Єрмаком, ми прийшли на особистий прийом до президента України Леоніда Кравчука. Я тоді одночасно був і головою спілки офіцерів України. Ну і почала знову за рибу гроші. Я тільки переступив поріг, а він каже, ти приходиш або щоб когось арештувати з генералів, або знову про ядерну зброю. Кажу, ви знаєте що, я б їх би всіх би вигнав без України, російських генералів, але щоб зберегти тактичну ядерну зброю. Я кажу, нагнуся так до нього, жартома. Кажу, пане президент, є один варіант, як третину ядерної тактичної зброї залишити. А це снаряди, ракети, міни, розумієш, різною вагою і так далі. Він на мене дивиться, як. Така дуже просто. Я начальник відділу військової контрозвідки. У нас, скаже, є свої люди. Хто його буде перераховувати? Давати третину, процентів 25, заникаємо, я переховаю. Кажу, причому це зроблю впродовж однієї ночі. Тільки дайте дозвіл. Кажу, письмо не треба. От чоловічий дозвіл дайте, і ми зі своїми хлопцями зробимо. Та ні, це скандал міжнародний, ми ж договір підписалися. Та кажу, плюйте на той договір. Пошумлять, поскандалять, так далі все. Ну, все одно ж будете цю стратегічну задасте, як кажуть, підніс. Стратегічні бордобордувальники і балістичні ракети або поріжете, або позбавите борги за газові сіли. А це може, півсотні. Дайте дозвіл. Каже, саме ти розумієш, що теж є щось таке українське. І хочеться, і колеться. Ти ж розумієш? Кажу, скільки раз нас Росія дурила і так далі.
подумали, так само, ну, хорошо, говорю, добре, я подумаю, і так далі, все, я перезвоню. Ні, кажу, пане президенте, таке рішення приймається зараз і тут. Якщо ви сходите, боїтесь, переживаєте так далі, то краще цього не робити. Знаєте чому? Я не хочу підставляти своїх людей, які будуть це робити. Тим більше, один момент. Коли 1 грудня 91-го року, тобто після нашого візиту десь через там 3-4 місяці, відбувся вибори президента і референдум затвердив незалежність України, нас десятками почали визнавати незалежні країни. І те, що нас шантажували Сполучені Штати Америки, що якщо не здасте ядерну зброю, ми призупинимо процес визнання вас незалежними державами. Україна була автором статуту ООН і співзасновником Організації Об'єднаних Націй. По великому рахунку, ми були членом ООН. Так. От. І шантаж почав такий от робитися, так нас робитися, так, з 92-го року. Нас вже визнали десятки країн. По великому рахунку, президенту України, коли чинився на нього тиск з боку Департаменту Сполучених Штатів Америки, ну, треба було заслухати свою ту хитрість лисами кита, як його називати, так? І сказали, добре, якщо так вимагаєте, да? Я це питання, яке про незалежність, поставлю на референдум. Винесе це питання на референдум про збереження тактичної ядерної зброї, те, що ми рекомендували, так? Я вам гарантую, процентів 85. Ну, хто б відмовився, щоб мати такий захист? Зброю, ну, застереження, зброю затримання і так далі. Але ж були літаки, які ми не віддавали. Вони були не всі старі. Були модифікації, в Полтаві різали в 90-х, вони були модифіковані в ці роки. Ну, тобто, малий наліт там і решта справ. Я до того, чому ми не консервували хоча б ні ракети, ні літаки? Ну, а тепер, не консервували. Тепер знову ж повертаємося до того, що було проголосовано і що було підписано. Для чого призначалися ці літаки? Для несення ядерної зброї. Для несення балістичних ракет, навіть без ядерних боєголовок. Ядерну зброю в нас забрали наглим, цинічним способом, і ми за неї отримали майже копійки. А можна сказати більше, майже нічого не отримали. А тепер відносно літаків. Так, частину треба було віддавати за борги, це правда. От, але, вибачте, знову ж не просто торгуватись по середньо риночним цінам. Оскільки коштує цей бомбардувальник. Там в десятки разів дешевили. Це була та психологія пригинання перед Москвою, як перед барином, понімаєш, як перед царем батюшком, понімаєш, за ці майже більше ніж 300 років з розсічення перебування в колонії Російської імперії, да, перед Московією. Так? Це була чисто психологія, бо при владі хто залишався? Червоні директори. Партійна номенклатура, колишні комсомольці. Тоді вже в Україні були настрої серед політиків певних, да, і чиновників на те, щоб співпрацювати активно з Росією. Я б сказав так, шановний Сергію, значна частина, таке недавнє слово, чи прочитав, політичного бомонду, чи якось таке попридумають, значна частина політиків, це були політики комуністичного, компартійно-радянської номенклатури. Вони не могли просто без Росії. Вони дихали Росією, вони жили Росією. Мали всі, ну, так, мабуть, якщо не половина, то третина, родинні зв'язки, дружні зв'язки і так далі, все. І взагалі не уявляли, що як вони можуть бути самостійною державою, країни, скажімо, Балтії, чи ті, які вийшли із Варшавського договору, після розвалу Варшавського договору і незалежні держави стали в Східній Європі, Польща, Чехословаччина, Словаччина, і Чехія, Угорщина, Румунія, ну і так далі. От, розумію, що був це, вони просто ментально, вони були громадянами України, але вони були малоросами, вони були зросійщені, вони були, вибачте, ну, дефективні, якщо можна сказати, в цьому плані не хочу нікого образити, але психологічно, так, генетично вони були перековані, зрусичені, зламані, понімаєш. Да, я маю на це право говорити, тому що я їх знаю як облуплених, так само як Горбачова, як Єльцина. Та цього, вибачте, от якби я тоді, коли мене Собчак з ним познайомив, вибачте, що перейшов, можливо, на емоції,
Ну, інколи думають, як ти даєш питання, як бити. У грудні, в кінці грудня 1990 року я був у Ленінграді, приїхав до Собчака, і він мене познайомив із Путіним. Я був у нього в кабінеті, стук у двері, заходить. Нижче, отак десь мені, росточка. І в мене зразу, чисто професійна, я записав, і кличка на нього, Гусьонок. От, неглажені штани, ну, у чоловіка неглажені штани, ну, ви мене вибачте, це якийсь бомж, виперті, туфлі нечистені, засірена рубашка і маленький вузлик, і я вбивав, і з'їханий отуди. Він підходить з шапочкою на підпис, а Собчак говорить: Володя, познайомся, то почув твій колега, то я тебе о ньому розговорював, то майор з України, здоровайся з Путіним. Ну, я сам спортсмен. Мовати, офіцерський багатоборство, рукопашний бій, майстер спорту, рукопашного бою. Стискаю руку, міцне рукостискання, але не це головне. Я дивлюсь на Путіна. У нас в Україні є такий вислів, в літературі читали. Повіяло, як могильним холодом. От влітку викопали могилу, а земля сира, біля неї стоїш, і якби тобі холодно йде. Я дивлюся в вічі, і ти знаєш що? Прірва. Чорна прірва. І віяв таким будь-то би могильним холодом. Наостанок. Наступний День Незалежності Україна зустріне як? Та зустріне незалежною державою. Зустріне державою, яка йде до похорон Московської імперії, яка йде до великої української перемоги. Дорогі, ми приречені на це. Ми це проходили і не раз. І знаєте, що я вам скажу? Україна ніколи не програвала визвольних воєн у відкритих боях. Україна завжди коли програвала? Коли всередині сварилися, чубилися і зраджували один одного. Українці, творіть, робіть, борітесь і перемагайте. За вас ніхто нічого не зробить. Робіть свою справу, кожен на своєму місці. Тому що перемога України визначена творцем. Так само неминучений, приречений розпад Московської імперії. Згадайте мої слова, які мною були написані ще 14 грудня 2016 року. Майбутнє України – це інтелектуальний духовний центр об'єднаної Європи від Ла-Маншу до Урала. Дорогенькі, до нас будуть повсти бігти і вчитися, що робити, як жити. На цій ноті подякую вам за розмову, дякую за знання і за приємні емоції, і за те, що дали нам надію. Зі святом, дорогі друзі, ще раз нагадаю вам, що ми говорили з Григорієм Омеляновичем Омельченко. Це Герой України, генерал-лейтенант, очолював контррозвідку, ну і зробив багато для того, щоб ми могли зараз говорити тут, під нашим гербом, під нашим прапором. Зі святом!